Це Супрунівка під Полтавою. Тут водії автомобілів на євро-номерах перекрили трасу Київ-Харків-Довжанський. Власники так званих «євроблях» вимагають скасування нових законопроєктів щодо розмитнення автомобілів. На їхню думку, в оновлених стандартах не враховані вимоги громадськості. Там не внесена ні одна наша поправка, прийнятна більш-менш для нормального розмитнення. Щоб знизити акциз або хоча б прив'язку к годам убрати, щоб було доступно розмитнити автомобіль. Андрій Заколодний – власник Volkswagen Passat. Чоловік придбав його в Польщі за $1000. За новою процедурою розмитнення легалізація автомобіля виходить вдвічі дорожчою. Для наших зарплат ця сума просто непідйомна. Всі кажуть, що ми халявщики, хочемо все на халяву. Ми цього не хочемо. Ми готові заплатити розумну, справедливу ціну. Така, як є везде, але не в нашій країні. Водії, яким через акцію довелось деякий час стояти на дорозі, розділились на два табори. Одні проти, інші – за. З розмитненням треба щось рішати. Ну, не таким способом виходить, люди спішать на роботу. Мені совершенно посираю, ці євробляхи. Мені треба нормально їздити. Я готовий тут постояти, я це все повністю підтримую. Я за них, молодці хлопці. Під час протесту пропускали карети швидкої, рейсові автобуси та легкові автомобілі. Сама ж акція триватиме, аж поки у Верховній Раді не скасують нові законопроекти. Акція безстрокова, поки нас не почують у Верховній Раді. Сьогодні засідання, засідання комітетів, і ми хочемо добитися, щоб закон 84-87 був відмінений. Ірина Щербак, Сергій Глоба, Полтавська телевізійна студія «Місто».